Якщо я не помиляюсь, британська преса дуже прискіпливо вивчала питання саме Сівковича і Кулініча, і про це навіть виходили в ЗМІ статті. А виходили вони чому? Мені там пояснили деякі люди, що британські спецслужби не можуть вийти, як наші, з прес-релізом, з такими заявами. Тому вони традиційно через журналістів показують, що відбувається. Тож британські спецслужби злили в британські ЗМІ інформацію про те, що Сівкович і Кулініч, які є агентами ФСБ, сприяли обранню Володимира Зеленського на посаду президента з метою потім отримати посади в Службі безпеки. І, до речі, це ж вдалося. Баканов призначив Кулініча головою СБУ по Криму. В мене питання, скажіть мені, будь ласка, а сьогодні є представники Сівковича, наприклад, у владі? Я б хотів трошки не погодитись з контекстом, бо у мене є власна така гіпотеза, яку я намагаюся зараз продовжувати доводити. Полягає вона в тому, що основною метою Володимира Зеленського все ж таки було досягнення миру з Росією. Принаймні він вірив абсолютно щиро в те, що таке досягнення миру, воно можливо, якщо побудувати там якийсь діалог через своїх, власне, через свої шляхи. І з моєї точки зору до Володимира Зеленського приходили різні люди з пропозицією реалізувати це його бажання. Тобто намагалися кожен зі свого боку робити терапію інтересів клієнта, так би мовити. Одним з таких людей був Тимур Міндіч. Я думаю, можливо, вони вже були в контакті з Деркачем, можливо, не були, можливо, якимось чином це була абсолютно розмита історія, але навіть в телеграм-каналах Росії десь в період вже парламентських виборів 2019 року з'явилася дуже така міцна думка, вона поширювалася про те, що Тимур Міндіч є одним з основних напрямків, яким чином адміністрація Володимира Зеленського намагається сконектувати з адміністрацією Володимира Путіна. І в цій власне комунікації є теща Тимура Міндіча Алла Костянтинівна Вербер. Треба розуміти, хто така Алла Вербер для російської еліти. З моєї точки зору, от для того, щоб зрозуміти її позицію, отут Путін знаходиться, отут знаходиться прем'єр Мішустін, далі Алла Вербер, а далі вже всі інші. Тому що Алла Вербер очолювала центральний універсальний магазин ЦУМ. І в ЦУМі, як ви розумієте, скупалися абсолютно всі представники еліти. Тому що якщо ти не купуєш нічого в ЦУМі, значить ніфіга ти ніяка не еліта, і з Рубльовки, будь ласка, просім на вихід. І тому у Алли Вербер були абсолютно нереальні зв'язки. Вона була подружкою Тетяни Навки, це дружина Сергія Піскова, прес-секретаря Путіна. Вона була подружкою Наталії Дубовицької, це дружина Владислава Суркова. І, власне, це був безпосередній контакт до двох тих людей, які, власне, заносять рішення Володимиру Путіну. Єдина тільки проблема в серпні 2014 року Аллу Костянтинівну Вербер вбили, отруївши її в ресторані в одному з італійських курортів. Публічно написали, що з нею там стався це якась абсолютно нереальна інфекція, якийсь там мозговий червь. Якщо подивитися, що це за хвороба, то вона трапляється здебільшого у людей, які живуть в умовах тотальної антисанітарії десь в країнах Африки. Ну, при всій повазі, Алла Костянтинівна, яка літала виключно бізнес-класом і першим класом літаками, вона не могла отримати таку інфекцію ні звідки. І тому я абсолютно впевнений, що Аллу Костянтинівну вбили. Я правильно розумію, що фактично виключили ресурс Міндіча для того, щоб унеможливити його комунікації і замінити цей канал іншим? Чи це не відповідає дійсності?
Це моя така гіпотеза. Тобто, я вважаю, що Тимур Міндіч пропонував такі послуги Зеленському. В нього виходило це, тому що його теща, це родич, це родинні зв'язки. Вона його, до речі, дуже-дуже любила. У неї було багато публікацій, що Алла Вербер дуже реально любила Тимура Міндіча. Він був класним чоловіком для її доньки, він був батьком її онуків, яких вона дуже любила. І я вірю в те, що вона готова була для нього попрацювати таким, якби, агентом. Але я не вірю, що людина, яка там є, цікавий такий аспект, що вона, коли приїхала, по-перше, вона за день до, власне, там, за день чи за два до свого отруєння в Італії, вона святкувала день народження цього російського композитора, Господи, забув, як його прізвище, дуже відомого, в Туреччині. Тобто там зібралися і Кіркоров, і там... Ігор Крутий? Точно, Ігоря Крутого. Було день народження, вона поїхала його святкувати, а потім вона повинна була зустрітися з донькою і онучками, і в той же день вона їздила на велосипеді. Потім десь ввечері, там в годині 6 вечора, вона вечеряє з ними в ресторані морепродуктами, і вже через 24 години вона згорає повністю від якоїсь хвороби і помирає буквально протягом 24 годин. Я в це не вірю. Я вважаю, що вона була вбита. Я вважаю, що таким чином якась башта Кремля намагалася нівелювати діяльність Владислава Суркова. Владислав Сурков – це людина близька до ГРУ. Ну і знову ж таки, це все конспірологічна теорія, але я не вірю, що вона могла, це була абсолютно квітуча, здорова жінка, вона могла таким чином ось померти. І для чого я це розповідаю? Мені здається, що, власне, Володимир Сівкович був іншою партією, яка пропонувала оточенню Володимира Зеленського вирішення питання з примиренням з Російською Федерацією. Тобто це була його основна ставка. Давайте, ми зараз вас вибираємо, ми зараз вам допомагаємо, потім ми розставляємо своїх людей і ми досягаємо з Путіним миру. Ми, значить, пишемо цю домовленість і досягаємо з Путіним миру. І комунікатором, власне, з однією частиною переговорників був, очевидно, Тимур Міндіч, який мав безпосередній доступ до Зеленського, а іншим комунікатором був Іван Геннадійович Баканов. Але Іван Геннадійович Баканов, оскільки він був вже на посаді, він особисто цим не займався. І тому зі сторони Володимира Сівковича могли призначити Олега Кулініча, який би фасилітував цей процес, розставляючи там необхідних людей, створюючи інформаційне підґрунтя, будучи комунікатором. А зі сторони Івана Баканова була інша людина, там його радник, який, власне, налагоджував цей зв'язок. Я вважаю, що це була абсолютно благородна мета досягнення миру. Просто коли ти не розбираєшся ні в спецслужбі, ні в політиці, ні в тому, як працюють міжнародні перемовини, ні в тому, як працює КДБ, і ти приходиш з благородною метою закінчити війну, досягти миру, і починаєш погоджуватися на ті пропозиції, які тобі висувають люди з більш ніж 30-річним досвідом роботи в спецслужбах. Володимир Сівкович, він взагалі ж він почав в КДБ, він працював в західній групі військ, там в ГДР він сидів, також невідомо, скільки він там вкрав озброєння, коли вони вивозили це все. Потім, після того, як він осів в Україні, він також був дотичний до військових тематик, і на певному етапі він стає народним депутатом, вже маючи декілька бізнесів. Це нерпа, це все одно, що ти, жовтий пояс по карате, виходиш проти, значить, Йокодзуни, Сумо, Аонішики. Звісно, що тебе поборять. Але я вважаю, що, власне, ця конструкція, вона була такою метою, за 2019 рік досягти просування у налагодженні, власне, діалогу і припиненні цих, якимось чином виходу на мирні домовленості з Путіним.
Ну і як знаєте, родзинка на торті, я вважаю, що все ж таки смерть Алли Вербер, вона могла бути ключовою в цьому сюжеті, тому що це родина. Ну, якщо вважати, що відносини між Володимиром Зеленським і Тимуром Міндічем були близькими, і твого друга просто вбивають його тещу, не знаю, чи він сам вірить в те, що його тещу вбили чи ні, але це вже коли інша сторона перемовин, вона торкається твоєї сім'ї. Звісно, що ти не підеш ні на які домовленості. Мені здається, що це, власне, привело до того, що 1 грудня 2019 року Володимир Зеленський в Парижі не став нічого підписувати, коли він вперше і, наскільки я знаю, востаннє зустрівся з Володимиром Путіним. Він просто відмовився від попередньої напрацьованої домовленості саме через те, що це була сімейна справа. Тобто це була атака на людей, які знаходяться в його найближчому оточенні, попри все те, що весь 2019 рік було покладено на власне напрацювання оцих ось мирних домовленостей. Окей, з цією історією ми розібралися, але є ще один персонаж, якого варто згадати. Данило Гетманцев, помічник Сівковича, людина, яка, ну, скажімо так, була йому не чужою. Як вона вписується в всю цю історію, і чи є він і далі людиною, яка може бути пов'язана з Сівковичем? Я хочу зробити найперше дисклеймер, коли ми використовуємо такі категорії, як я на початку сказав, резидент-агент, це задокументована історія з боку спецслужб. Коли ми говоримо про людину, що вона там може працювати на когось, я взагалі намагаюся уникати в Україні такої навіть неофіційної риторики, тому що я не вважаю, що це агентурна робота. Я вважаю, що це сімейний бізнес. Коли члени твоєї сім'ї, вони ведуть бізнес, вони обмінюються активами, вони заходять в сім'ї один одного, вони постійно знаходяться в контакті, просуваючи один одного по кар'єрній драбині. Це не агентурний зв'язок, це не робота на іноземну спецслужбу, це сімейний такий бізнес. Ну, що ж зробити? Ну, ось в сім'ї не без рода. Ось у нас Володимир Сівкович є частиною ось такої ось великої родини, яка нам допомагає. Юримекс обслуговує там компанії близькі до нього. Він допомагає знаходити клієнтів, наприклад, Укравтодор він міг там зробити так, щоб Юримекс підписав Укравтодор, того що це ж родинне, це нормально свій до свого по своє, як в Україні водиться. І з моєї точки зору дуже тривалий термін в абсолютно різних галузях господарства Володимира Сівковича відбувалися ось такі ось процеси. Ну, наприклад, той же самий кейс рейдерського захоплення телеканалу TVI. Про нього писав ще не к ночі будь помянут пан Сергій Лещенко в 2013 році, здається. Він писав про це розслідування, що там людина, яка, власне, це все фасилітувала на місці і змогла добитися документального рейдерського захоплення медійного активу, це був керівник безпеки телеканалу TVI, який був безпосередньо кумом Володимира Сівковича. У Володимира Сівковича було багато кумів, і ці куми йому допомагали також, ну знову ж таки, це сім'я. І потім TVI конвертувався в якийсь інший, значить, юридичну особу. Потім пан Юрій Крайняк, який був керівником і співзасновником компанії Юрімекс, він зареєстрував бренд, який був дуже схожий на бренд телекомпанії TVI і так далі. Тобто це екосистема, це всесвіт, в якому мільйон зірок, і кожна загоряється тому, що людям потрібно, але потрібно підкреслити, що це все не означає, що це все робота на російську спецслужбу. Це сімейний бізнес, ще раз підкреслюю, там, де цьому сімейному бізнесі один одному люди допомагають. Ну і я думаю, що я невдовзі буду представляти ще один свій масивний доробок, тобто я зараз в процесі якби такого довготривалого збору даних, там знову ж таки дуже велика екосистема таких елементів. Не буду поки що розкривати тематику і фігурантів, але думаю, що невдовзі якимось чином буду представляти і, не знаю, можливо,
на основі донатів від читачів. Хто захоче, кому сподобається, зможе якось задонатити на те, щоб таких матеріалів ставало більше. Друзі, приєднуйтесь, тому що інформація, вона варта і не тільки уваги, а й варта того, щоб допомагати їй з'являтися. Тому підтримуйте, будь ласка, на сторінці Дмитра Золотухіна можна побачити і посилання на його ресурси, і інше. Я раджу дійсно звернути на нього увагу. Пане Дмитро, щоб закрити тему з кланами або баштами Кремля, які у нас є, історія з Деркачем. Він завжди мав відношення до атомного бізнесу. Його атомна енергетика, ну, скажімо, не тільки приваблювала, а збагачувала. Історія з Міндічгейтом його відверто послабила. Я чув від декількох експертів, що якщо б Міндічгейта не було, його треба було б створити. Тому що це допомогло частково вибити ресурс з лап Деркача, який зараз є сенатором від Астрахані в Росії і ще героєм Росії, і все одне в цей час контролював атомну енергетику в Україні. Це взагалі, ну, якась, я не можу зрозуміти, як таке може бути, особливо під час війни, але це Україна. І більше того, без допомоги представників влади це неможливо зробити. Тож ми говоримо про те, що агентура була. Тоді запитання, що трапилось і наскільки дійсно сьогодні припущення, що Деркача вибили з лідерів цих, скажімо так, агентурних перегонів, відповідають дійсності? Дуже важко відповідати на це питання, тому що мої дослідження показують, що іноді в українській реальності відбуваються такі передимоноклі з людьми і з тим, що вони роблять, що надати їм логічне пояснення є дуже важким. Наприклад, чому я ще раз хочу підкреслити, що інформація Державного бюро розслідувань про те, що Володимир Сівкович нібито працює на 5-ту службу ФСБ, викликає в мене сумніви, полягає в тому, що той самий Олег Кулініч, який, власне, був фасилітатором Сівковича в Службі безпеки України, він же починав свою кар'єру саме в енергоатомі. Тобто він починав свою кар'єру під крилом Деркача. Більше того, вони ж, наприклад, Сівкович не такий воцеркленний, як Деркач. Деркач – це людина також сугубо православна. І, власне, це православ'я, і воно відображається в Кулінічі, який дуже такий прив'язаний до церкви, воцерклена така людина. З чого в мене знову ж таки народжується така цікава гіпотеза питання. Так хто ж ближчий до пана Олега Кулініча? Володимир Сівкович чи Андрій Деркач? І які відносини між Деркачем і Сівковичем могли бути? Які відносини між різними спецслужбами, які українські органи в тому числі говорять, хто на кого там працює? Те, що Деркач глибоко інтегрований в всі ці процеси і продовжує бути в них інтегрований, це ж так само невеликий секрет. І найсмішніше, що інформація про того самого Германа Галущенка, вона була ще на етапі 2021 року. Ну, наприклад, є така конспірологічна історія, яка, знову ж таки, не отримала жодного відображення в медіа, тому що немає жодних підтверджень щодо неї, про те, що нібито напередодні вторгнення графітові стрижні, які є запорукою, власне, основою виробництва атомної електроенергії на усіх атомних електростанціях України, були звезені на Запорізьку АЕС. Тобто, в тебе є основний елемент, який необхідний для виробництва атомної електроенергії. Це графітові стрижні, які, власне, накопичують тепловий процес. Це дуже складний виробничий тепловий процес атомної енергії використання. І всі атомні стрижні звозяться на територію того підприємства, яке є, по суті, найближчим до кордону з Кримом, який може бути прорвано. І, до речі, кордон з Кримом напередодні відкривається завдяки зусиллям розмінування і налагодження, значить, ходу маршруток між Україною і окупованою територією. Тому такі
процеси, які дуже складно пояснити логічним власне підходом, тому що немає інформації в українському в відкритому просторі. Це наші тільки такі фантазії, наше бачення відображень різних подій і процесів. А насправді інформації у нас реальної немає. Хто ж реально керував, наприклад, кар'єрою того ж Олега Кулініча? Яким чином він став настільки поважною людиною, що от його запросили представляти, і він став там керівником главку Кримського Служби безпеки України, тому що ну це ж не просто з вулиці повинна бути людина, це повинна бути людина довірена, яка абсолютно чітко розуміється, ну хто він такий, що він робить, і що він там не здасть нікого і так далі. І тому що відбулося з цією операцією Мідас і чому власне вона пішла настільки інтенсивно, я вважаю, що там дуже великий комплекс політичних причин, які насправді не відносяться до діяльності спецслужб Російської Федерації. Це чисто внутрішня українська сімейна справа, коли ну десь коса нашла на камінь і воно покотилось, люди не захотіли більше зупинятися. І ми прийшли в цей момент. Тому що немає в мене логічного пояснення тому, чому екосистема Володимира Сівковича станом на початок 2022 року була зруйнована шляхом арешту Кулініча і шляхом зняття того самого Баканова, а екосистема Деркача, яка, ну, по суті, інформація про яку була, тобто в мене немає сумнівів, що українські спецслужби мали інформацію про те, що присутність людей, близьких до Андрія Деркача, продовжує існувати в українському енергоатомі на Міністерстві енергетики. А ось, власне, екосистема Деркача, вона залишалася недоторканою, власне, аж до середини 2025 року. Ну і плюс це надання зірки Героя Росії Деркачу, тобто винагорода фактично за реалізацію операції по дискредитації президента України. Я вважаю, що це також, власне, один з артефактів, який вказує на те, що, можливо, ну, скажімо так, Мідас, операція Мідас і цей Мідічгейт, він і не був таким уж неочікуваним. Тобто люди побачили, що це, куди це все веде, куди веде цей конфлікт, і вони почали, тобто вони працювали на конструктив, спочатку вибудовували свою екосистему, коли вони побачили, що вона може розпастися, вони просто допомогли їй зруйнуватися і зачепити своїми уламками там всіх, кого можна в українському політику.